Загальна кількість загиблих внаслідок потужного землетрусу, що трапився у Туреччині та Сирії, налічує вже більше 43 тисяч людей. Зокрема, у Туреччині загинуло понад 38 тисяч осіб, ще понад 108 тисяч постраждало. А у Сирії жертвами стихійного лиха стало понад 5,5 тисяч людей. Пошуково-рятувальні роботи в обох країнах тривають. Під завалами продовжують знаходити живих людей. Про це повідомила місцева влада регіонів. Наразі понад 216 тисяч осіб тимчасово переселили із зони лиха. Нагадаємо, 6 лютого стався потужний землетрус магнітудою 7,8 балів. Втім, за ним були ще два магнітудою 7,7 балів та 7,6 балів. Українське МЗС повідомило, що внаслідок події на півдні Туреччини загинуло 5 українців. Серед них сім'я з Запоріжжя, 46-річна Юлія Петрова та її двоє синів – 10-річний Захар та 5-річний Матвій. Рада ЄС включила Росію до сірого списку податкових юрисдикцій, тобто тих, які не співпрацюють з ЄС з податкових питань. Разом з росіянами до переліку потрапили Британські Віргінські острови, Коста-Ріка та Маршалові острови. Тож тепер загальний перелік країн розширено до 16 юрисдикцій. У Раді ЄС закликали усі держави з цього списку вдосконалити свою правову базу та працювати над дотриманням міжнародних стандартів оподаткування. У відомстві пояснили, Росію внесли до переліку після перевірок групи Кодексу поведінки, яка дослідила нове законодавство росіян, погоджене в 2022 році. Виявили, що РФ не виконала зобов'язання і не усунула шкідливі аспекти спеціального режиму для міжнародних холдингових компаній. Медійний наступ. Хакери з групи «Ідалей та Лі» перервали трансляцію святкового виступу президента Ірану Ібрагіма Раїсі з нагоди 44-х роковин Ісламської революції і закликали людей продовжувати протести, виводити свої гроші з банків та побажали смерті лідеру режиму Аятоли. Лідер країни тим часом у зверненні заявив, що антиурядові протести, які він назвав «проєктом ворогів», ніби зазнали поразки. Виступ транслював сервіс веб-телебачення, який перервали хакери задля 44 секунд відео. Після цього вони закликали громадян вже цього тижня вийти на протести. Іноземних дипломатів хакери попросили уникати урядових церемоній з нагоди Ісламської революції. За оцінками правозахисних груп, наразі у зв'язку з протестами заарештовано близько 20 тисяч осіб. Іранська правозахисна група, базована в Норвегії, вважає, що смертна кара може загрожувати приблизно 100 ув'язненим. Близько 300 тисяч пасажирів у Німеччині 17 лютого були змушені відмовитися від своїх авіарейсів. У семи аеропортах країни профспілки та Асоціація державних службовців влаштували попереджувальний страйк. Серед них Литовище у Франкфурті на Майні, Мюнхені, Штугарті, Бремені, Гамбурзі, Дортмурті, а також Гановері. Внаслідок цього було скасовано майже 2,5 тисячі рейсів. Мітинг працівники проводять з вимогою підвищити зарплату щонайменше на 500 євро для 2,5 мільйонів працівників держслужби. Роботодавці під час першого раунду переговорів ці вимоги відкинули, але ще не подали власні пропозиції. Найбільше критикують вимоги керівники компаній середньої ланки. Неприйнятно, що профспілки задовольняють свої тарифні вимоги за рахунок усієї німецької економіки. Вони не повинні брати в заручники цілу країну заради власних інтересів. Йдеться про критично важливу інфраструктуру, а саме про вантажні перевезення та повітряне сполучення в Німеччині. Та зрештою всього світу. Право на страйк – так, але не за будь-яку ціну. Попереджувальний страйк збігся у часі з початком Мюнхенської безпекової конференції, яка вважається однією з найважливіших зустрічей з питань політики безпеки у всьому світі. Оператор аеропорту підкреслив, рейси на конференцію зупиняти не будуть. Додам, що другий раунд переговорів між працівниками і роботодавцями запланований на 22 і 23 лютого в Потсдамі. Колишній міністр закордонних справ Кіпру Нікос Христодулідіс офіційно став 8-м президентом острівної держави. У другому турі виборів за кількістю голосів він перевершив дипломата Андреаса Мавроєніса. Виступаючи перед загалом на інавгурації з промовою, Христодулідіс перелічив головні завдання, які поставив перед собою на посаді глави країни. Передовсім мене хвилює припинення турецької окупації та воз'єднання нашої батьківщини. Я зроблю все, аби вийти з глухого кута, відновити діалог, створити умови для вирішення кіпрської проблеми. На Кіпрі, який я представляю, я буду президентом усіх кіпріотів. Нагадаю, Кіпр з 1974 року розділений на дві частини. Тоді турецькі війська у відповідь на спробу державного перевороту греків, які прагнули приєднати острів до Греції, захопили понад третину кіпрських територій. Аби повернути Анкару за стіл переговорів, новообраний президент активізує контакти з Європейським Союзом та Організацією Об'єднаних Націй.
Майже 5 тисяч дітей стали жертвами педофілії у португальській церкві. Напередодні в країні оприлюднили висновки незалежної комісії, яка розслідувала інциденти сексуального насильства над неповнолітніми у католицькій церкві. За підрахунками експертів, жертвами педофілів за останні 70 років стали понад 4 800 дітей. Висновки ґрунтуються на сотнях отриманих скарг та повідомлень. Утім, цілком ймовірно, що насправді кількість постраждалих набагато більша. Більшість жертв після насильства дистанціювалися від церкви як інституту та від релігійної практики. І така позиція передається з покоління в покоління. Середній вік постраждалих – 11 років. Комісія вивчала дані з 50-х років минулого століття. Тобто у більшості випадків минув термін давності, за якої можна позиватись до суду. Водночас все ж знайшлися свідчення, які скерують до прокуратури задля порушення кримінальної справи. Власне, сама ж католицька церква Португалії обговорить викриті злочини на початку березня під час португальської єпископальної конференції. У Республіці Гвінея спалахнув смертельний вірус Марбург, що має схожі з еболою симптоми. Про це повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. За їхніми даними, в провінції К'єнтем хвороба забрала життя 9 людей. Загалом відомо про ще 16 інфікованих. Втім, ці випадки не підтверджені. Один із симптомів хвороби Марбург – сильна лихоманка. Переносниками вірусу є кажани. А от сама хвороба передається від людини до людини через рідини організму. У ВООЗ кажуть, наразі вакцини або ж протоколи лікування цього вірусу не існує. У Мінську розпочався суд над засновниками опозиційного білоруського ресурсу «Нєхта», який відіграв ключову роль в організації протестів у серпні 2020 року. Двоє з підозрюваних – засновник «Нєхта» Степан Пуціло і редактор Ян Рудик – перебувають за межами Білорусі. Їхня справа розглядається заочно. Ще один редактор – Роман Протасевич, якого затримали в 2021-му внаслідок примусової посадки літака «Ранеєр» у Мінську, до зали суду прийшов. Усі троє білоруською фемідою звинувачуються у створенні та управління екстремістським угрупуванням, образах на адресу Олександра Лукашенка та змові з метою захоплення влади неконституційним шляхом. Якщо відверто, я готовий вже і морально, і психологічно до будь-якого розвитку подій. Тут від мене вже нічого не залежить. Після арешту Протасевич погодився співпрацювати зі слідством і вже півтора року перебуває під домашнім арештом. Білоруські ЗМІ неодноразово публікували відео, на яких Протасевич нібито заявляє, що шкодує про скоєне. На думку білоруської опозиції, заяви фіксували під тиском. Додам, що усім трьом обвинуваченим загрожує до 15 років позбавлення волі. Зате у Росії продовжується парад пожеж. У місті Колом на Московській області загорівся ангар на території колишнього заводу, який знаходиться поблизу підприємства, що виробляє ракети «Іскандер» та російські снаряди різних типів. Площа пожежі охопила 900 квадратних метрів території ангару. Полум'я було настільки сильним, що навіть довелось задіяти пожежний потяг. Побороти вогонь було нелегко, адже у приміщенні знаходилась велика кількість паливних матеріалів. Попередньо відомо, що внаслідок інциденту частково зруйновані перекриття будівлі між поверхами. Інформації про постраждалих немає. А от у Красноярську загорівся склад. Полум'я охопило понад 6 тисяч квадратних метрів складського приміщення і перекинулося на дах, внаслідок чого він обвалився. Загасити вогонь швидко не вдалося, тому що всі джерела води були розташовані далеко від місця події. Причина займання поки також невідома. Ще одна пожежа сталася у місті Курган. Там зайнялась двоповерхова будівля, яка належить Технострансу, найбільшому розробнику та виробнику спецтехніки в Росії.